спрямована субвенція на суму 393 мільйона гривень. Це буде будівництво, реконструкція, ремонт, утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Зокрема, на поточний і середній ремонт ми спрямуємо щонайменше 240 мільйонів гривень. В цілому це майже на 70 мільйонів більше, ніж у минулому році. Тобто це дасть можливість нам говорити про створення якихось умов початку змін стану місцевих доріг. Шановні колеги, у нас таких буде також програм багато і по фонду регіонального розвитку. Цей рік у нас буде відбуватися в пріоритетному плані це завершення будівництва тих об'єктів, які були розпочаті в минулому році.